Хроніка світу Вархаммер 40 000. Епізод 3. Воїнство Імперіуму. Це переказ сюжету, описаного в книзі Кріса Райта «Вальдор. Народження Імперіуму». Приємного перегляду. Земля. Тепер відома як Терра. 30-те тисячоліття. Перше за історію людство об'єдналося під владою одного лідера, відомого як Імператор. І цей союз ще недостатньо міцний і незвичний для людей, що вже тисячі років поколіннями мучилися в нескінченних війнах. Ідеї внутрішніх розбіжностей та протистоянь влади ще здаються актуальними для всіх, чий розум ще не усвідомив масштабів того, що відбувається. І в цей день Імперіум чекає перевірка на міцність. Сьогодні одразу дві погрози виникли над хиткою єдністю, і кожна з них готова зламати плани Імператора. Зовнішній периметр гігантського недобудованого імперського палацу обложений десятками тисяч бунтівних військ, що загрожують знищити серце Імперіуму ззовні. Але всупереч очікуванням, на захист стін палацу не вийшли навіть ті сили, що могли б. На стінах немає ні надлюдей-кустодіїв, ні основної армії захисту, відомої як зразкові кастеляни. Проти атакуючих вийшов лише один воїн у золотих обладунках, генерал-капітан генетично покращених надлюдей Легіо Кустодес на ім'я Костянтин Вальдор. А всередині самого серця обложеного палацу в цей момент відбувається друга зрада. Основні захисні сили, зразкові кастеляни, які зберігли вірність своїй пані на ім'я Амара Астарта, прямо в ці хвилини замість захисту стін з боєм пробиваються в серце імперських лабораторій, щоб допомогти своїй володарці в її зрадницьких планах. Застигнуті зненацька смертні захисники дослідницького комплексу безжально вбиті колишніми надійними союзниками. Така ж доля і у наукового персоналу, що працює тут на благо людства. Кастеляни, у чиї гени геніальна Амара Астарта вживила незнищенну вірність тільки їй одній, не страждають від сумнівів, не бояться смерті і навіть готові померти від надлюдей Адептус Кустодес, що охороняють це місце. У голові їх одна думка – Амара Астарта – наш пророк, і наш обов'язок – допомогти їй піднестися. Холоднокровно розстрілявши тих, хто молить про допомогу, чергова група професійних убивць з числа зразкових кастелянів завантажується в ліфт, щоб продовжити свою криваву ходьбу до своєї пані, в саме серце дослідницького комплексу, куди цієї миті прокладають собі шлях тисячі вірних її солдатів. Раптом ліфт завмирає на місці, наче наткнувшись на перешкоду. Зверху, прямо над ними, однією рукою утримуючи всю цю вагу, кабіну починає тягнути назад диявол у золотих обладунках. Один з Адептус Кустодес тягне тонни ваги, граючи, мов дитина іграшку. Кастеляни відкривають вогонь з лазерної зброї, але обладунок Кустодія не отримує жодних пошкоджень. Підтягнувши ліфт, Кустодій Самонас однією рукою вириває кабіну ліфта з шахти і жбурляє її об стіну, наче щось невагоме. Більшість кастелянів гинуть тієї ж миті, розчавлені нездоланною силою, але ті, що вижили, все ще намагаються чинити опір, піднімаючи зброю для відчайдушної стрілянини у розмиту золоту постать, що вже кинулась в атаку. За кілька секунд кастеляни, що залишились, знаходять свою смерть під точними ударами зброї кустодіанця, не отримавши навіть шансу на перемогу. У живих залишився лише один бунтівник. Звичайно, не через помилку кустодія, а заради допиту. Немислима сила піднімає пораненого супротивника як пушинку, а вокс-система кустодія ставить лише одне запитання – де Амара Астарта? Його голос пробирає до тремтіння. Посеред цієї кривавої бійні, після таких колосальних зусиль, він звучить так спокійно та умиротворено, ніби цього і не було зовсім. Кастелян відповідає, що Астарта вже там, в серці лабораторії, і що кустодії вже запізнились. Це зроблено. Частку секунди золотий воїн розмірковував, чи є сенс в інших питаннях, після чого прикінчив супротивника і з неймовірною швидкістю кинувся до шахти ліфта, саме серце лабораторії, де вже все палало.
Вогонь пожирав безцінні наукові зразки та незліченні трупи робітників, розкиданих в залах і коридорах. Те, що відбувалося, нагадувало справжнє пекло, чиє існування так заперечував нинішній імперіум. Живих тут залишились лише зразкові кастеляни, що дістались до нижніх рівнів, що тепер збудували оборону уздовж шляху до святої святих, лабораторного комплексу, де вже знаходився їхній пророк Амара Астарта. Вона стояла посеред зали, де зберігаються всі ключові генетичні зразки їхніх наукових досліджень. Весь простір вже замінували, і в її владі було знищити це, активувавши детонатор. Відчуваючи, що це останні хвилини її життя, Амара Астарта думала про всі ті нескінченні жертви, що були принесені нею на вівтар науки. Все це було заради мети, заради результату, заради вершини генетичної майстерності. І все ж вони були близькі до цього, поки працювали над 20 досконалими зразками, що були жорстоко знищені того дня. Імператор вимагав армію якнайшвидше, і свого часу вона змирилась, що громові воїни мають стати тимчасовим рішенням. Генетична нестабільність прирікла їх усіх на болісну загибель, але раніше вони встигли завоювати для імператора всю планету. І все-таки всі вони, всі як один, були жертвами її генетичного мистецтва, приречені жити і померти не людьми, а простими інструментами його волі. А тепер їхня кров на її руках. Те, над чим вони працювали всі ці роки, 20 досконалих зразків, ось те, заради чого це було, а тепер усі жертви даремно. Вона, Амара Астарта, тепер залишиться тим, ким завжди була, безжальним генетичним вбивцею, яка принесла цьому світу лише муки та нещадні машини для знищення собі подібних. А тепер він вимагав від неї нову жертву, новий вид над людей, що повинні бути ще нещаднішими, ще нелюдськішими, ще слухнянішими. Але все одно, навіть незважаючи на велику стабільність, залишатися приреченими на генетичну неідеальність. Просто чергові жертви науки заради завоювань. До її слуху доходять звуки битви. Хтось швидко і безжально пробивається через лави її вірних захисників. Звісно, це вони, Адептус Кустодес, прийшли швидше, ніж вона очікувала, хоч і все одно пізно. Надлюди, створені самим імператором, які вже й не люди зовсім. У цих чудовиськах усередині золотого обладунку не залишилось ні волі, ні емоцій, лише розум, загнаний у клітину логіки та нескінченної непорушної вірності йому одному. Просто бездушна зброя у формі людини, глузування з усієї генетики. Якщо це і є вершина генетичної майстерності, то все її життя так само порожнє, як душа Кустодія. Тим часом само нас мчить крізь вогонь руйнування, в саме серце лабораторій, туди, де він повинен наздогнати Амару Астарту і покласти край її планам. Його швидкість настільки неймовірна, що він залишив позаду навіть своїх братів за орденом. На його шляху потужні блокпости, що охороняються зразковими кастелянами, і перш ніж залишити від них криваві шматки броні та плоті, він витрачає пару-трійку дорогоцінних секунд, які віддаляють його від мети. У його розумі панує неприємне відчуття близькості провалу. Вони надто довго чекали, надто багато їй дозволили. Потрібно було діяти швидше. План Амари Астарти був ідеально розрахований, ніхто з Кустодес не мав жодних шансів дістатися головної зали. І все ж, один із них зробив це. З невимовною блискавичною швидкістю, з бризками крові і шматками плоті ворогів на бездоганному золотому обладунку, в приміщення увірвався Самонас. І в ту ж мить 2 вбивчі заряди з його зброї з неймовірною точністю були випущені в голову зрадниці, але шкоди їй не завдали. Вчену оточувало диво сучасних технологій, особистий пустотний щит, що не могли собі дозволити навіть багато з самих найвищих чинів імперіуму. Кустодес кинувся в атаку, давлячи безцінні зразки, і все ж в першій миті зазначивши, що вся зала замінована. А зрадниця Амара Астарта, розуміючи, що далі тягнути просто немає сенсу, активувала детонатор.
зануривши серце лабораторій, безцінні роки генетичних досліджень, саму себе і кустодія Самонаса в бурю полум'я потужного вибуху, що знищив все, що мало бути знищено. Безжальне полум'я в перші секунди випарувало генетичні зразки та їх творця Амаро Астарту. Серед бурі залишилася живим лише одна істота в яскравому золотому обладунку. Немов демон із пекла, він вибирається назовні, поки його плоть кипить під натиском непереборного жару. Системи обладунків виходять із ладу, віддаючи останнє, щоб врятувати свого носія. Втративши можливість бігти, Кустодес Самонас продовжив повсти геть від епіцентру, поки зрештою не знепритомнів. У той час, як наукове серце Імперіуму плавилось у вогненому пеклі, ззовні, крізь бурхливу негоду, назустріч арміям, що наступали, вийшла самотня золота постать генерал-капітана кустодіїв Костянтина Вальдора. Найманці, які чекають наказу до атаки, з подивом спостерігали за цим актом чи то героїзму, чи то божевілля. Та навіть наодинці Кустодій виглядав настільки непереборно і блискуче, що коли Ювома Кандавір в оточенні громових воїнів розпочала переговори, збоку громові воїни виглядали немов брудні жебраки, які торгуються за мотлох на фоні золотого посланця імператора. Така самовпевненість Вальдора та його зневага видається найманцям ганебною. Переговори розпочались. Вальдор, як і завжди зберігаючи абсолютний спокій і безтурботність, просить атакуючих скласти зброю. Присутній тут же примар громових воїнів Ушатан явно горить від нетерпіння перед битвою. Він глузує з Вальдора, вказуючи, що не всі громові воїни були знищені, що робота його виявилась не ідеальною. І це, напевно, мало б Вальдора бісити. У відповідь Кустодій лише цікавиться. Невже Ушатан хоче, щоб його життя, як і життя його воїнів, закінчилось просто зараз, у битві з генерал-капітаном? Ювома Кандавір, одягнена в безглуздий чорний захисний костюм, у розпачі усвідомлює, що мирної здачі та визнання провини Костянтина Вальдора чекати не доводиться. Ситуація вже давно вийшла з-під її контролю, і зараз перед нею боги війни обговорюють неминучу різанину. У шаленій надії на диво вона прямо просить Вальдора визнати провину, здатися, припинити це божевілля, на що отримує запізнілу відповідь, що їй не варто було лізти у справи Імперіуму, в яких вона нічого не тямить. А тепер смерті всіх цих людей, що вона привела сюди, залишаться лежати тягарем на її душі. І тут Кустодій активує зброю, а у темряві непроглядної бурі за його спиною спалахують 10 тисяч візорів бойових шоломів. Весь цей час, під прикриттям бурі та пристроїв, що заважали роботі бойових сканерів та ауспіків, ховалося військо генетично покращених людей нового покоління. 10 тисяч воїнів у повному бойовому обладунку із найновішими видами озброєння, про які Ювомі Кандавір не було відомо нічого, незважаючи на всі шпигунські ігри та хитрощі. Воїнство, що ніби не звідки виникло, з надлюдською злагодженістю вступило в бій, переміщуючись так швидко і ідеально, як ніколи не могли б прості смерті. Для військ, що зібралися, бунтівних найманців, бій почався навіть до того, як вони побачили противника. З нелюдською точністю їх ряди косило якимось видом розривної зброї, що розносить солдатів на криваві шматки. Атака була така спустошлива, що перші ряди виявились винищеними в перші секунди. Багато хто втік, а ті, хто прожив трохи довше, могли побачити, як із темряви виходять гіганти-надлюди, які нещадно винищують супротивника в ідеально злагодженому танці бою. Найвправніші воїни-найманці удостоїлись честі взяти участь у першому бойовому випробуванні цих нових надлюдей – Адептус Астартес, які несуть незнайому символіку у вигляді крилатого меча. Незважаючи на надлюдські можливості цієї нової породи воїнів, досвідчене око могло помітити, що їм невідомі багато хитрощів бойового ремесла, але навіть те, чого ці гіганти не знали, вони вивчали на люту просто в процесі бою, стаючи ще сильнішими та ще нездоланнішими, ніж секунду тому. Тим часом Вальдор, розправившись з усіма громовими воїнами поодинці, зійшовся в битві з Ушатаном,
їх примархом і найсильнішим із них усіх. Незважаючи на похмурі перспективи, Ушатан щиро радий тому, як усе відбувається. Він весело знущається над новими над людьми, кажучи, що вони б'ються, ніби в штани наклали, а найкращим завершенням життя Ушатану бачиться померти, дивлячись на те, як його клинок стирчить із спини Костянтина Вальдора. Вальдор, чуючи все це, на самій околиці того, що залишилось від його людяності, відчуває бажання бути такою же людиною, відповісти гідному противнику жартом на жарт, щоб усі весело посміхнулись, відчуваючи військове братерство і повагу навіть до противника. Але ні, нічого не залишилось всередині. Неможливо вигадати жарт, лише сухі факти, холодний розрахунок і незнищенна вірність імператорові залишились йому. Знайшовши пролом в обороні примарха, Вальдор розрубує супротивника, поклавши край їхньому протистоянню. Перед остаточною смертю Ушатан каже, що радий, як усе склалося. «Ти ж розумієш, Костянтине, що в результаті всі надлюди – це витратний матеріал. Всі, окрім вас, окрім Кустодес. Я жив, генерал-капітан. Клянуся 9 колами пекла. Я жив. Я хотів би, щоб усе було саме так, а не як у тебе. Ні радості, ні ненависті, ні страху. Скажи, що ж тобі залишилось, Костянтине? Що такого він може відібрати в тебе, чого ще не відібрав?» Вальдору залишилось лише визнати. Нічого. Зовсім нічого не залишилось. Тим часом у метушні бою Ювома Кандевір біжить, рятуючи своє життя. Їй щастить. Люди розлітаються кривавими бризками, безжальні воїни, які чи то нові надлюди, чи то якийсь вид автоматонів винищують живу силу і техніку з однаковою легкістю. Нарешті один із них нависає над нею вісником смерті. Вона кричить на бездушну тварюку в розпачі, але він відвертається і йде. Потім поруч із нею з'являється золота постать Костянтина Вальдора. Немислимо, але здається, він поранений і трохи накульгує. Вальдор подає їй руку і обіцяє, що її не чіпатимуть. Пропонує бігти, щоб влаштувати залишок свого життя так, як вона захоче. У цей момент Ювома Кандевір вже повністю змирилась зі своєю незначною роллю в всій колосальній грі, що затіяв імператор. Але все ж таки їй важливо знати, чи була вона права щодо всього, чи винен Костянтин Вальдор в усуненні громових воїнів. Відповіддю було лише те, що одного разу віддане забуттю не має сенсу обговорювати, адже тепер офіційно це щось таке, чого не було ніколи. Імперіум людства має завоювати зірки, підкорити галактику. Те, що відбувається на Тері зараз у масштабах задуманого, не так вже й значно. Те, чим Імперіум займається зараз, лише необхідність вибору між непроінформованістю населення чи неминучою загибеллю людства. І щоб уникнути другого, імператор розумно вибирає перше. Ставки надто високі, а плани надто масштабні для того, щоб маленьке розслідування Ювоми Кандевір та влаштована нею війна мали хоч якесь відчутне значення. А щодо самого Вальдора, Ювома точно помилялася. У тому, що неважливі йому ні помста, ні слава, лише служіння має сенс. Через деякий час із секретних лабораторій, що знаходяться на місяці, на зустрічі з Костянтином Вальдором прибуває сам Малкадор Сігеліт. Кустодій повідомляє йому, що незважаючи на те, що нові воїни були ще не готові до битви, їх тренування не завершено, а тіла кровоточили від незавершеної трансформації, випробування пройшли більш ніж успішно, а бойова ефективність виправдала очікування. Що ж до Амари Астарти, то за велінням самого імператора їй дали максимум часу для того, щоб вона могла передумати і зупинити свій план. На щастя, всі дослідні зразки були таємно переміщені на місячні бази, тож про це не знала навіть сама Астарта. Тепер, хоч дані про її існування будуть стерті з архівів,
її спадщина в деякому іронічному стані залишиться жити. І ще, треба повідомити кустодію Самонасу, що вже зараз іде на поправку, що місія його зовсім не була провалена. Більше того, подібна до його ефективність навіть за мірками кустодіїв, гідна нагороди. Але найдивовижнішою є інформація, отримана самим імператором з варпу, де він відчув відлуння існування всіх 20 зразків, що насправді не були знищені, але викрадені і навіть розподілені за населеними світами. Така поведінка ворога здається Вальдору дивовижною, якщо не сказати безрозсудною. Але Малкадор підтверджує, що при всій дивності їхній головний ворог, судячи з усього, любить влаштовувати для себе свого роду ігри у вигляді перешкод, які пізніше довелось би долати, чи у сил, які їм протистоять, є якісь інші плани на ці зразки. Вальдор впевнений, що в такому разі розумніше буде і зовсім забути про них, але Сігеліт вже отримав наказ самого імператора. Всі 20 мають бути знайдені і поставлені на чолі своїх легіонів, нових надлюдей. Понад те, наміри його настільки серйозні, що, як дивно не звучало, але імператор навіть назвав їх своїми синами. Вальдору це справді здається незвичним. Невже після всього, що сталося, імператор все ж таки зберіг у собі щось людське? Через місяць після поразки та втрати всього, Ювома Кандавір, супереч очікуванням, никим не переслідувалась. Дісталась свого колишнього будинку, що й досі лежав у руїнах з тих пір, як вона, будучи юною дівчинкою, втекла звідси. Що ж, вона вже усвідомила, що воїном точно не є, а коли вона робітник, то пора хоча б щось тут виправити. Трохи повозившись, їй вдалося знову запустити водяний насос, а знайдені в руїнах цінні речі обміняти у торговців на їжу і насіння для посіву. Через кілька днів Ювома сиділа на руїнах свого колишнього будинку і крізь обвалений дах дивилась на зірки. На ті, до яких імператор мав намір направити людство. На обрії виникла нескладна фігура старця, що впевнено тупав у її бік. Діставшись, дядечко Афір сів поруч, і якийсь час вони мовчки дивились на зірки. А потім, у властивій йому буркотливій манері, Афір розкритикував і город, і недобудований дах, твердо вирішивши завтра зранку все зробити, як треба. А Кандавір зі смутком дивилась на зірки і думала, що керувати всім повинен робітник, а воїн повинен йому служити. І біда, якщо воїн править, тоді чекай лише війни. Ця історія добігла кінця, а попереду на вас чекає безліч нових про те, як людство вирушить до зірок під владою імператора. Щоб вагомо підтримати нашу спільну з вами подорож до зірок, ви можете надати підтримку лайком, коментарем та донатом за посиланням у описі. І, звичайно, дякую всім, хто вже підтримав. Дякую за перегляд. Нехай у вашому житті та в душі буде вічний мир, а війна залишиться у далекому похмурому майбутньому. До зустрічі у нових відео.